ДТП з прокурором о 9-й ранку на Манулівському проспекті перевернувся легковик правоохоронця. За попередньою інформацією, лексус опинився на даху через кросовер, який штовхнув його під час різкого повороту. Після зіткнення ймовірний винуватець стік з місця події по собі лишив тільки бампер на дорозі. Водій легковика допомоги медиків не потребував. За попередню інформацію, працівник обласної прокуратури не мав ознак алкогольного або наркотичного сп'яніння.